вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про визначну подію не тільки для міста Мукачева, а й для Закарпаття, яка вже відбудеться незабаром. Мова про форум, майбутній форум, в якому візьмуть участь юристи, підприємці та журналісти. Ну і, власне, у зв'язку з проведенням цієї майбутньої події ми запросили до себе сьогодні нашого гостя, який більш відомий не тільки як голова Ради адвокатів Закарпаття, а вже й обраний головою управління Всеукраїнської асоціації захисту правників. Наш гість програми сьогодні Олексій Фазик. Ож, доброго дня, пане Олексію. Добрий день. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну, власне, будемо говорити сьогодні про майбутній форум, про нещодавне зібрання спілки підприємців, так, про нещодавне зібрання підприємців, правників, адвокатів, журналістів, ну і, власне, про все, що стосується життя країни, міста, розвитку підприємництва, розвитку, наскільки правовий стан справ у нас в державі таки дотримується, так, адже це все речі взаємопов'язані. Отже, власне, про форум. Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, про цю видатну подію, як ви анонсуєте, адже насправді вона може багато що змінити. Ви знаєте, родилася унікальна для українського досвіду розвитку української демократії ідея інтегрувати зусилля підприємців, оскільки я ще й очолюю Мукачевську міськрайонну спілку підприємців, журналістів і юристів на рівні міста, в першу чергу, на рівні області і, можливо, і навіть України, тому що у нас багато запрошених гостей буде цікавих, взагалі захід буде цікавий. Цю ідею підтримали ряд громадських організацій, які планують в результаті проведеного форуму підписати спільний меморандум про конкретні дії, всі базові елементи будуть визначені в меморандумі в плані демократичного розвитку нашого міста, краю і України. Я чому наголошую, що не тільки міста, тому що буде багато цікавих гостей, але я не хотів би передчасно, це можливо тема, якщо ви запросите окремої передачі, розкривати всі карти. Ми хочемо, щоб цей захід став вибуховою подією в демократичних процесах України. Буквально тиждень тому зустрічалися підприємці та адвокати. Журналісти, зустрічалися. Так. Про що говорили, розкажіть, будь ласка, і, власне, для чого зустрічалися? Ну, було проведено розширене засідання Мукачевської міськрайонної спілки підприємців. В зв'язку з тим, що я в значній мірі концентруюся на адвокатурі, ви правильно сказали, що я вже обраний і головою Всеукраїнської громадської організації, в яку входять правники українські, і очолюю Раду адвокатів Закарпатської області, треба було більш функціонабельним, ефективним зробити роботу правління. І ми запросили і членів правління, авторитетних людей, таких як, наприклад, ваш керівник Володимир Шубець, якого я вважаю одним з ведучих журналістів краю. У нас відбулися певні кадрові ротації, зміни, добрано в склад правління з заступником депутата Мукачевської міськради Роберта Іванчо. Я думаю, що він сконцентрується на поточній діяльності з підприємництва, створено відділ комунікації, яку очолив керівник секретаріату Асоціації правників Дарія Біловар. Долучилися до функціонування юридичного департаменту два авторитетних юриста, таких як Михайло Беран і Микола Буташ, і адвокати вони в тому числі. І в результаті проведення цього всього вже в неформальній частині фуршету виникла така ідея зібрати форум, ну хоча б принаймні для того, щоб проговорити, знайти спільні точки, інтегрувати зусилля. Я вже в одному з інтерв'ю колись сказав, здається, газеті «Закон і бізнес», що ініціатива повинна йти знизу. Тому що якщо ініціатива йде зверху, я, можливо, порушу якісь
такі речі, але, як було сказано мовою оригіналу, як у мене вийшло, ініціатива повинна йти знизу, тому що якщо вона йде зверху, це фуфло. Тобто громадянське суспільство, солідарність, народний рух за перебудову, всі вони створювалися знизу, як компонент народжуваного в державах громадянського суспільства. От прикладом появи громадянського суспільства, його активізації є цей форум. Я хотів би сказати річ, яку не можу оминути. У нас потрібно, щоб до керівництва процесами будь-якими в місті, краї, держави прийшли фахівці, компетентні люди, які вміють, знають, можуть. А у нас, розумієте, демократію сприймають як вседозволеність. Я не можу не сказати. Я от поражаюсь терміну «активісти». Що таке активіст? Громадянський діяч. Для мене громадянським діячом був Солженіцин. Для мене був академік Сахаров. А тепер зачасто люди без елементарного досвіду освіти і так далі беруть на себе прерогативу впливати на ті чи інші процеси. Далі, в контексті саме питання стану правової справи в державі, я про це скажу. І, на жаль, на законодавчому рівні ці всі громадські ради з формуванням їх людей з псевдорепутацією позитивного характеру йдуть їм на зустріч. Тобто ви вважаєте, що ті процеси, які зараз відбуваються, вони мали бути більш контрольованими, адже є такий у вас вислів, так, що демократія – це не є анархія? Демократія – це не є анархія. Демократія – це інтеграція зусиль патріотичних сил, які приносять користь в будь-якій галузі. У нас, що люстрацією, яку вщент рознесла Венеціанська комісія, псевдолюстрацією, що іншими тенденціями в розвитку правової системи нашої держави і взагалі функціонування знищують механізм державного апарату як такого. Тобто я наголошую на що? Що в Україні мають в керівництві країни, процесів, економіки, юриспруденції, будь-якої галузі, медицини, бути фахівці, які можуть принести користь. У нас, на жаль, підлаштунками якихось зачасту псевдодемократичних процесів приходять, з'являються люди, які взагалі ніхто, як от певний псевдожурналіст, а потім ще визнаємо, що він не журналіст, який пише якісь глупості. Тобто мають бути компетентні люди. А у нас зачасту підміняється поняття. Пане Олексію, не можу вас не запитати. Власне, чи обговорювали ви ці всі речі на нещодавній зустрічі? Тому що, ось, власне, як ви поєднуєте, так, роботу правника, юриста, так і роботу людини, яка захищає права підприємців, так, чи обговорювалися ось ці питання взаємодії юридичної співпраці, співпраці підприємців? Наскільки підприємці готові, якось, не знаю, можливо, по-новому реагувати на всі процеси, які відбуваються в житті зараз? Скажімо так, був пробний камінь. І саме в цьому контексті йшла розмова, результатом якої було те, що треба показати, не, як я казав, що у процесі лідують люди, які мають псевдорепутацію. Треба показати, що є люди, які знають, вміють, можуть. Якщо ми зробимо на базі цього громадського форуму майданчик для озвучення думок і журналістів, і юристів, і підприємців, які є справжніми патріотами і справжніми фахівцями, ми обов'язково вийдемо на лідируючі позиції в місті і краю, взагалі в суспільно-політичному житті, як такому.
Що саме звертали увагу підприємці? Як їм живеться зараз? Чи легко? Чи стало краще? Чи стало вільніше? Чи стало більше, скажімо так, закон став один для всіх? Що вони говорили? Адже, ну, очевидно, ви говорили це питання. В нашій державі закон один для всіх – це є англійський термін наукова фантастика, science fiction, а є фентезі, казкова фантастика. От закон фентезі один для всіх, на жаль, такі реалії. Підприємців, ви знаєте, кажуть, що важче стало. І базове питання – знищена в державі фінансово-банковський сектор. Він під катастрофічною загрозою. Дивіться, от що таке підміна понять? Всі говорили про проблемні кредити. Мовчання людей 8, 12, 25, 0. Уже всі мовчать. Далі. Був прийнятий, минула влада видала, був прийнятий мораторій на відчуження майна у проблемних позичальників, які брали кредити в валюті. Меморандум скасували, уже банки ходять. Мало того, ходять узаконені приватні кілери, приватні виконавці, які відчужують майно. Держава взагалі не вирішила це питання. Мовчать. Малий і середній бізнес, він не може існувати без функціонування належним чином фінансово-банківської системи і ефективної, повноцінної, продуманої кредитної політики. Ноль. Я чому беру тільки один аспект? Тому що базою будь-якого розвитку структурного малого і середнього бізнесу є кредитування. А у нас фінанси поють романси. Тобто грошей нема, у нас знищується системно середній клас. Це питання треба піднімати. Пане Олексію, ми знаємо, що власне підприємці є основною масою, так, яка наповнює державний бюджет, яка наповнює місцеві бюджети. Що кажуть вони тут? Чи готові вони надалі працювати над тим, аби скарбниці поповнювалися, відповідно кошти йшли на оплату бюджетникам, на будівництво доріг і так далі, і так далі? Я вам скажу от об'єктивно, не критикуючи і не виступаючи за місцеву владу, ситуація в місті Мукачеві не може бути вирвана з загального контексту, загальнодержавної ситуації, де є війна, де знищена банківська система, де непродумана податкова політика і так далі. Тобто тут міська влада може впливати на певну частину, компоненту загального комплексу цих проблем в межах своїх повноважень і компетенцій. Тому прохарактеризую, працюється як звичайна ситуація по всій Україні, плюс-мінус. Що скажете, як відомий правник, що треба в першу чергу зробити, які закони можливо ухвалити, чи які скасувати для того, аби підприємцям жилося легше? На що насамперед потрібно би звернути увагу власне в цій сфері? Взагалі, лаконічний відрізок часу по інтерв'ю, но скажемо так, щоб не одним підприємцям, а щоб всім нам, мешканцям держави, жилося краще, у нас має діяти закон, бути держава, яка керується не законом сили, а силою закону. Тобто у нас має бути ефективна правова система. І реформування її має відбуватися продумано і не поспіхом. Те, що я бачу, що, на жаль, це, можливо, тема окремої розмови. Я знаю, ви брали інтерв'ю, я потім продовжу у Станіслава Шевчука, який поновлений рішенням Київського окружного адміністративного суду на посаді судді і голови Конституційного суду. І ми зупинимося трошки на цьому питанні, якщо ви дозволите, в подальшому. Але хочу сказати одне. У нас відбуваються ті реформи. Я не бачу
логіки цих реформ в правовій системі, і наслідки їх бачу викривлено катастрофічними. Судова система на грані колапсу. Пропонується іще скоротити суддів. Роками тепер будуть розглядатися справи. Я не хочу зупинятися на то, що, як, в який спосіб і з якою ідеологією реформується судова система, це нижче каналізаційного люку. Раз. Органи прокуратури, якщо ця реформа – це реформа органів прокуратури, де в одній з документів пишеться, що я визнаю, там, здається, юридичне значення анонімних матеріалів, поданих до мене, скажіть, будь ласка, у нас що, 33-й рік? В Радянському Союзі анонімки не бралися до уваги. Всі прокурори сидять, пишуть тести. Що буде з прокуратурою? Які будуть функції? Ну, у нас є новий генеральний прокурор, у нього, мабуть, є якась концепція. Подивимося, що із цього вийде, поки я нічого хорошого не бачу. То же саме у МВС. Тобто, добре, що поки не беруться реформувати, як порошенковський філатов, адвокатуру, але певні загрози, сигнали є, і відміна монополії адвокатів, я вважаю, що це перший дзвіночок. Тобто все це говорить про те, що у нас, якщо не взятися і не робити ці речі продумано, може бути паралізоване існування правової системи як такої, відповідно, унеможливлено рух в демократичному напрямі, і європейський вибір України буде під загрозою. Ось, власне, ви згадали про пана Шевчука, так ви як голова правління Всеукраїнської асоціації захисту прав правників. Маєте свою рішучу позицію, власне, з паном Шевчуком у телефонній розмові. Йдеться про те, що він готовий прийти, скажімо, до нас в ефір, так, з часом і розповісти про ситуацію, що склалася. Розкажіть, будь ласка, ось ми говорили з вами так щойно про дотримання прав, свобод, про так звані реформи, які відбуваються, так? Ось маємо один з прикладів. Ви назвали про те, що він має бути поновлений на своїй посаді. Розкажіть, будь ласка, більш детально нашим глядачам про ситуацію, що склалася. Дивіться, яка цікава. Це взагалі театр абсурда. Чому ми створили Асоціацію захисту прав правників? Виявляється, тобто, правників навіть треба захищати. Так? Правників треба захищати. Отака у нас правова система, стан справ, коли порушуються права адвокатів, юристів і так далі. Дивіться, одна з ключових фігур в владній ієрархії нашої держави – голова Конституційного суду, а він є головою Конституційного суду, тому що я читаю рішення, де є негайне виконання поновлення на роботі, і воно апріорі не скасовано. Значить, він голова Конституційного суду. Потребує захисту. Потребує відстоювання своїх інтересів в судовому порядку. Що тоді говорити про пересічного громадянина? Аксіомою для будь-якого правника є – що судові рішення повинні виконуватися. Вони не коментуються, поки вони не скасовані. Я міркую так. Судове рішення є, воно є чинним. Значить, його треба виконати. Конституційний суд не поновлює пана Шевчука Станіслава на роботі, а там рішення із суддєю, і, до речі, є вакансія, і голову Конституційного суду, тому що в рішенні є сумнів його автентичності, бо там печатки нема. Ну, у Жородському міськрайонному суді дають за штрих-кодом. Є реєстр судових рішень, можна перевірити. Абсурд. Саме мені було цікаво, що там іще флешмоб і плакати написали. Тут розумієте, судді,
як в дитячому садику Конституційного суду, пишуть плакати. Ти в эту пісочницю не ходи. Це розумієте, яку повагу після таких дій має визивати вся судова система і вся правова система нашої держави. Асоціація захисту прав правників зайняла категорично рішучу позицію. Ми звернулися з відповідними зверненнями і зробили свою заяву, в якій виклали юридичне бачення правомірності і підставності позиції Шевчука, яка знайшла свою реалізацію в судовому порядку, і є рішення, яке в частині поновлення на роботі допущено до негайного виконання. Рішення треба виконати. Я думаю, що рано чи пізно Станіслав Шевчук вже дасть вам інтерв'ю, приступивши до своїх функціональних обов'язків голови Конституційного суду. Ну, власне, ми теж на це дуже сподіваємось, але поясніть, будь ласка, мені, як звичайному громадянину, так, як не юристу, як не адвокату, не правнику, якщо ось люди такої величини, так, які працюють на посаді голови Конституційного суду певний період свого життя, не можуть відстояти і захистити свої законні права, то тоді що казати всім іншим нам? А у мене до вас йдемо по софістики, теж запитання. Якщо люди такого рівня не можуть реалізувати своє право і повинні захищати його в судовому порядку, що тоді говорити пересічним громадянам? Отакий у нас стан справ в правовій системі. Тоді я вас це питаю... негайно треба виправляти. Тоді я вас питаю наступним питанням, до кого звертатися пересічним громадянам, аби захистити себе, власне? А виходу нема. У нас держава дає тільки один спосіб – судовий. Питання чесності, прозорості суддів і наскільки судді і суди готові слідувати букві закону, про яку ми говорили на самому початку. Ви знаєте, я хотів би стати на захист судового корпусу, як і на захист, можливо, органів прокуратури. У нас при всіх недоліках, корупції і так далі, була школа, був судовий корпус. До речі, прокурори досить зайняли рішучу позицію по відстоюванню своїх інтересів проти цієї реформи прокуратури. У нас вимиваються професіонали, але не треба робити із суддів чи з органів прокуратури, ви розумієте, такий собі образ бабая, який зараз зробили. Там працюють багато чесних професіональних людей, яких, на жаль, все менше і менше, саме із-за тих несприятливих умов, яких їм створюють. Ось, власне, очевидно, тоді комусь... Я тут зразу скажу, що треба негайно виконати вимоги Венеціанської комісії, відмінити закон про люстрацію, а от оцей склад Конституційного суду уже буде його держати до розгляду до другого пришестя, якби вернулися до керівництва цих органів професіонали, я не кажу, що все би виправилося. Але скільки людей просто далеких від розуміння механізмів функціонування судових та правоохоронних органів прийшли. Тому я дивлюся дуже скептично, але знаєте, як казав колись Іван Франко, перекладаючи Гьоте, а що залишилось, коли усе пропало, любов і віра, хіба нам цього мало? Тобто треба вірити, треба працювати. І я думаю, такі форуми, як оцей, що ми проводимо, покажуть, що світло в кінці тунелі є. Ну, перед тим, як перейти, власне, до одного із останніх питань сьогоднішнього ефіру, не можу вас, ну, про форум, не можу вас зараз не запитати, кому вигідно створювати ось такий негативний образ правоохоронної системи, який ми зараз маємо? Суддів, прокурорів? Адже, якщо він створюється, очевидно, комусь це потрібно. Тому що в нашій державі, на жаль, це було започатковано попередньою владою,
владних кабінетах часто гуляла ідея тотальної люстрації, а по суті псевдолюстрації, тому що люстрація, як така концептуально, передбачає індивідуалізацію, персоніфікацію звинувачень. Тобто має бути судове рішення, чим, якими конкретно діями особою заподіяна шкода державі. От у нас хочуть всіх. Я не виключаю, що від попередньої влади багато чого перейшло і новій владі, і певним персонам вигідно, щоб була знищена як така розбалансована правова система держави. Але це ігри з вогнем, тому що результатом цього може бути правовий параліч, тотальний правовий нігілізм махровий, і перестануть функціонувати державні органи як такі. Ну і, власне, чи будете ви ці всі питання обговорювати на форумі, який відбудеться вже 7 грудня? Так. Будуть підніматися питання як місцевого, так і загальноукраїнського характеру. Тому що, знаєте, з старої комуністичної системи жити в суспільстві і бути вільним від суспільства не можна. І ми спочатку узгодимо коло тих громадських організацій, які підпишуть меморандум і зроблять рух в порядку інтеграції. А далі, я думаю, після обговорення і виступів учасників форуму, ми спроможемося зробити концепцію і стратегію наших дій на ближайшу перспективу рік. Насамкінець, чим звернетись до наших закарпатських глядачів? Ми маємо вірити, що світле майбутнє буде, що Україна переможе всі негаразди і недоліки, що у нас кінчиться війна, і у нас буде правова система, в якій, перефразовуючи ваші слова, пересічний громадянин буде жити в державі, де він знатиме, що може захистити свої законні права та інтереси. Дякую вам, пане Олексію. Нашим глядачам я нагадаю, гість програми Олексій Фазикош розповідав про те, якою є наразі юридично-правова система в нашій державі, про те, що запрошують всіх зацікавлених осіб на великий форум, який відбудеться вже незабаром, і де будуть говорити, власне, про те, що відбувається в державі, як бути підприємцем і як всім нам захистити наші права. Тримайтесь, все в нас буде добре.